Почуємо 30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося четверо дітей. Серед них три хлопчики та дівчинка. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 280 грам, найменша – 3 кг 50 грам. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявили 4 водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод не зафіксовано. На службу 102 надійшло 58 викликів. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 49 випадків порушень правил дорожнього руху. Подати заяву до Державного реєстру виборців про зміну місця голосування на виборах можна не пізніше, ніж за 5 днів до виборів. Про це розповіла голова окружної виборчої комісії номер 187 Аліна Бризденюк. Також до заяви прикріпляєте ксерокопію паспорта, перша, друга сторінка прописка, і також прикріпляєте документ, який мотивує необхідність зміни вашого місця голосування. Тобто це може бути відрядження, це може бути довідка якась з роботи, це може бути, якщо ви член комісії, посвідчення про те, що є ви членом комісії. Цей перелік не є вичерпний, але ви маєте мотивувати, чому ви змінюєте місце голосування. За словами Аліни Бризденюк, якщо людина прописана далеко від місця голосування, вона може голосувати там, де тимчасово проживає. Потрібно тільки підтвердити це документально. Якщо ця людина проживає тут, то, скоріш за все, вона працює тут. Працює, якщо офіційно працевлаштована, то їй може роботодавець надати довідку про те, що вона тут працює, відповідно проживає, і вона може змінити місце голосування тимчасово. Тобто має бути якийсь документ, який підтверджує те, що ви в день виборів будете знаходитись тут, в цьому місці, і вам необхідно голосувати тут. У вас не буде змоги поїхати в інше місце. Громади Хмельниччини з населенням до 50 тисяч запрошують до участі у конкурсі «Малі міста – великі враження». Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан повідомляє, бюджет конкурсу – 50 мільйонів гривень. Проєкт реалізовують Асоціація міст України, Український центр культурних досліджень та Міністерство культури України. Ідея проєкту належить громадській організації «Інститут культурної політики». Прийом заявок розпочнеться 15 квітня, а переможців оголосять у липні. Презентував проєкт міністр культури України Євген Нищук. Нагадаю, минулого року відбувся пілотний конкурс «Малі міста – великі враження». Експертна рада Міністерства культури України відібрала 8 зі 158 проєктів для впровадження стартапів, пов'язаних із культурною спадщиною. Як протидіяти булінгу, радять викладачі й студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії разом із представниками благодійного фонду «Карітас». Доцент кафедри початкової освіти та філології гуманітарно-педагогічної академії Інна Ящук каже, менш ніж півроку тому вони спільно розробили програму «Стоп булінг» і на запрошення навчальних закладів проводять тренінги, де навчають, як боротися з булінгом та запобігти цькуванню у школах. Кожного тижня наші студенти на запит шкіл, на запрошення інших навчальних закладів, навіть і коледжів, проводять різні тренінги, заняття, переглядають відео, аналізують. Не самі студенти, а разом із практичними психологами, із викладачами, які готують фахівців спеціальності практична психологія. І я вам чесно скажу, жодного разу, коли поверталися наші студенти, не сказали, ні, нам це не потрібно. Перезванюють директорів школи, перезванюють практичні психологи шкіли, кажуть, да, ми хочемо, щоб ще прийшли. І для мене було дивним, коли деякі навчальні заклади дзвонили і казали, ми хочемо, щоб прийшли до вчителів, ми хочемо знати, які інструменти, які механізми створення колективу, визначення рівня агресії, методика проти агресії роботи з дітьми. І ми радо відгукуємося на ці запрошення і працюємо з усім освітнім простором Хмельниччини. Обласні змагання з черлідингу відбудуться 13 квітня в Хмельницькому. Ольга Мазур, тренер з черлідингу 29-ї школи, повідомила, участь братимуть 12 команд навчальних закладів обласного центру, де вели цей спортивний модуль за програмою «Junior Z». За її словами, дівчата 29-ї школи готуються до змагань ретельно, бо неодноразово виступали на міжобласних та всеукраїнських змаганнях і були в призерах, тож поступатись не збираються. В
рідингу є правила, обов'язково має бути девіз команди, це називається чір і чан, це слово або фраза, яка використовується для вербального для спілкування з глядачами, вербальне спілкування з глядачами. І, звичайно, є там акробатичні елементи, обов'язково станти, піраміди та чер-стрибки. Готуються до обласних змагань і дівчата Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4. Тренер з черлідингу цього навчального закладу Тетяна Середа каже, новий спортивний модуль популярний не тільки серед старшокласниць. За її словами, тренуватися у групах підтримки виявляють бажання й учні середніх класів. Дівчата дуже полюбляють цей вид спорту, не тільки 9-10 класи, а дуже хочуть займатися 7 класи. Ми приймали участь у майстер-класу у 29-й школі, дуже задоволені. Дуже багато хотіла дівчат, а пішла тільки небольшая група підтримки. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже у 8-й. Побачимось!